ранку. Сьогодні понеділок, 10 лютого. Це новини на Інтері. З вами Анна Панова. Перша медаль збірної України у Сочі. Олімпійську бронзу виборола біатлоністка Віта Семеренко у жіночому спринті на 7,5 кілометрів. Українка подолала дистанцію без єдиного промаху, поступившись лідерові представниці Словаччини Анастасії Кузьміній майже 22 секунди. Срібло завоювала росіянка Ольга Вілухіна. Сестра бронзової призерки Віти Семеренко Валентина посіла 12-те місце, Олена Підгрушна стала 26-ю, Юлія Джима – 42-ю. Наступні старти України вже завтра. 11 лютого пройде жіноча гонка переслідування на 10 кілометрів. На стрільбі на льошки я немножко волнувалася. І, в принципі, мені було тяжело стріляти, але я справилась. Да, я бронзова призерка. У мене в моїй небольшій шкатулочці всі бронзові медалі. Звісно, дуже хочеться мені і золота, але на даний момент, в принципі, я дуже довольна своєю бронзовою медаллю. Я рада, що я повірила сама в себе. І в Сочі українська команда представила концепцію зимових Олімпійських ігор у Карпатах 2022 року. Україна планує подати заявку на їхнє проведення, і влітку 2015-го Міжнародний Олімпійський комітет обере столицю Білої Олімпіади. Як і в більшості претендентів на проведення Олімпіади, в Карпатах поки що немає олімпійських об'єктів. Практично всю спортивну інфраструктуру доведеться збудувати з нуля. Проте українці вже встигли похвалити за концепцію Олімпійських Карпат. У тому, що на карпатських дорогах колись обов'язково з'являться олімпійські смуги, упевнений президент НОК Сергій Бубка. Не виграє Україна конкурс зараз, переможе пізніше. Він вважає, це питання часу. Буде це 2022 чи не буде 2022? Регіон буде розвиватися. Карпати сьогодні не освоєні. В Карпатах повинні з'являтися сучасні дороги, як автомобільні, так і железнодорожні. Відповідно, повинні з'являтися гостиниці, тому що це місце для відпочинку, як для зимнього, так і для літнього. Золоту медаль Сочинської зимової олімпіади оцінили у 550 американських доларів. Невисока вартість тому, що вона зі срібла. Золото в олімпійських нагороді найвищої якості всього 6 грамів. Це верхній шар, що її покриває. Якби олімпійська медаль Сочі була відлита із золота, вона коштувала близько 21 тисячі доларів. Колекційна вартість набагато вища. Всього у Сочі розіграють 98 комплектів нагород. Сьогодні у Сочі розіграють 4 комплекти медалей – біатлоні, лижному фристайлі, шорт-треку та гірськолижній дисципліні суперкомбінації. Найбільша увага українців буде прикута до біатлону. Нас чекає чоловіча гонка переслідування. Це дуже захоплююче видовище. В перегонах братиме участь одразу 4 наших спортсменів. Це Андрій Дереземля, Сергій Семенов, Артем Прима та Сергій Сєднєв. Тож, вболіваємо за українських біатлоністів. В СБУ заявляють, антитерористичний центр відомства вимушений привести у готовність підрозділи боротьби з тероризмом. Усе тому, що побільшало анонімних повідомлень терористичного характеру про замінування об'єктів підвищеної небезпеки – атомних та гідроелектростанцій, міжнародних аеропортів, залізничних та автовокзалів. Є заклики блокувати адмінбудівлі та захоплювати приміщення, де зберігається зброя. А також минулої п'ятниці була спроба захопити пасажирський літак «Харків-Стамбул». Це повідомлення розміщене на сайті СБУ. Міліція перевірила 7 потягів з сполученням Київ-Дніпропетровськ через повідомлення про замінування. Така інформація на лінію 102 надійшла від невідомого. Правоохоронці обшукали 6 потягів, які стояли у парку і мали подаватися на перон. З них евакуювали працівників залізниці. Ще на один потяг, що мав прибути до столиці, слідчо-оперативна група чекала вже на Дарницькому вокзалі. Кінологи та вибухотехніки обшукали вагони, проте вибухівки не знайшли. Затримки в русі потягів не було. 15-річного Назара Держила, який постраждав від вибуху в будинку профспілок, лікуватимуть польські медики. Напередодні юнака на реанімобілі переправили через український кордон. Надати активістові безоплатну допомогу зголосився військовий шпиталь у Вроцлаві. Минулого четверга у будинку профспілок пролунав вибух, коли відкривали коробку із написом «Ліки». Постраждали двоє мешканців Львівщини. 21-річному Роману Дзвінському довелося ампутувати кисть руки. Назар Держило втратив око.
Нагадаю, за фактом вибуху у будинку профспілок міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Необережне зберігання зброї та боєприпасів». Водночас у МВС заявляють про неможливість з'ясувати усі обставини цієї справи, оскільки правоохоронців не пускають на місце події. У Кіровограді обласну владу пікетували під акомпанемент піаніно із декламуванням віршів Кобзаря. На центральній площі зібралося зо 300 людей. Головним атрибутом зборів стало синьо-жовте фортепіано. На ньому всі охочі грали і співали українських пісень. У перервах шанувальники поезії декламували вірші Тараса Шевченка. В такий спосіб мітингувальники продемонстрували мирний характер своїх акцій. Своєю чергою в обладміністрації розблокували від мішків із піском усі входи в приміщення, відкликали спецпризначенців та відмовилися від прикриття даїшниками центральних доріг. У Дніпропетровську пенсіонер ледь не загинув від холоду. Пацієнта виставили з лікарні, куди його привезла швидка. І з такою історією чоловік звернувся до нашої редакції. Пенсіонера врятували звичайні люди з вулиці. Утім, у лікарні, стверджують, чоловік сам пішов, а швидкої взагалі не було. Правду шукала наша знімальна група. Він ледь підводиться з ліжка. Так болять ноги. Валерія Бондій, тромбоз, закупорка, судин. Тиждень тому, розповідає пенсіонер, у нього піднялася температура, а біль став нестерпним. Швидка привезла чоловіка до лікарні. Пацієнта оглянула жінка-лікар. Сказала, що сьогодні вже нічого не буде ділитися. Ідіть додому, а в понеділок приходите на 9 часов і могла оставити мене на ніч. Вона ж бачить, що надвигається вечір, да, ніч там. І такий мороз, 20 разів мороза було. І я з такими ногами. Оскільки діти живуть в іншому місті, чоловікові навіть покликати на допомогу було нікого. Каже, від обмороження врятували працівники магазинів та аптек, до яких він заходив погрітись. Пам'ятають пенсіонера і в цьому молодіжному клубі. Зайшов мужчина, дуже замерзший. У нього замерзли руки, ноги, він нічого не чувствував. Натомість у лікарні кажуть, старенького не виганяли. Оказана була допомога консультативна, отримала рекомендації, самостійно ушов із кабінету і не пред'являв ніяких требувань або пожелань лічвідділенні. До того ж, наполягають медики, пенсіонера до них швидка не привозила і демонструють журнал реєстрації. Мені задавали питання, я нікого не знайшла. Тож виходить, що дорогою з дому до лікарні пацієнт дивним чином зник. Адже те, як його забирала медична бригада, бачили сусіди. А ще у мобільному пенсіонера залишилися дані про виклик швидкої. От телефон отця. Тут визов 7.25. Втім, юристи кажуть, довести провину лікарів у такому випадку важко. Сложно доказувати якусь халатність і так далі, учитывая, що медицинський персонал може і справити, підкоректувати дані. Тільки після того, як донька літнього чоловіка поскаржилась в обласне управління охорони здоров'я, його нарешті шпиталізували. Альона Завора, Наталя Грищенко, Євген Кудінцов. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровськ. А на Сумщині онук мало не вбив рідну бабусю. Чоловік прийшов до старенької у гості на підпитку і без гостинців. Жінка зробила йому зауваження і у відповідь отримала стусанів. Онук бив її палицею, доки вона не знепритомніла. Коли 76-річна жінка отямилася, кривдника вже поруч не було. Із розбитою головою, зламаною рукою і ногою вона покликала сусідів. Ті викликали швидку. Я ж кажу, що ти мені конфета приніс. Він каже, зараз я вам конфета дам. І ото давай, значить, в одне ухо, в друге ухо, звали мене в куточку там у сіня, і давай лупить. Я не знаю, що на мене знайшло, що я там брав у неї палку і почав наносити її удари. Я не знаю, що це таке. Правоохоронці наразі чоловіка затримали, йому загрожує до 3 років ув'язнення. Вже понад 20 міст Боснії та Герцеговини охоплені масовими протестами. Населення обурене економічною ситуацією, адже майже половина жителів безробітні. Решта отримують мінімальну зарплату, а кожен п'ятий живе за межею бідності. Напередодні кількасот демонстрантів зібралися на акцію протесту перед будинком уряду в Сараєві. Люди роздавали листівки із закликом скоротити зарплатню чиновникам. Демонстранти також вимагають створення незалежної комісії із боротьби з корупцією. Через масові протести у відставку пішли глави кантонів Сараєва
Сараєво, Тузла та Зеніця. Нинішнє заворушення найсерйозніше в Боснії із середини 90-х. Японія оговтується після рекордного снігопаду. На країну обрушилася одна з найпотужніших стихій за останні півстоліття. Сніжило майже два дні у 30 префектурах. За останніми даними, загинули 11 людей, більше тисячі постраждали. Здебільшого в лікарнях країни пацієнти з переломами кінцівок і струсом мозку. Добряче потерпає від негоди і столиця Токіо. На дорогах там утворилися півметрові перемети. Через снігопад довелося скасувати сотні залізничних та авіарейсів. Наразі температура повітря піднімається і сніг починає танути. Сильні морози, які останнім часом панували у Запорізькій області, ледь не погубили молоду лебедицю. Лапки дикого птаха лід сховав просто в ополонці на молочному лимані. Знесиленого шипуна випадково помітили співробітники Національного парку Приазовський. Люди звільнили лебедицю з пастки і тепер намагаються виходити її у себе вдома. От вона вже заснула, бачиш? Пригладила, вона вже спить. Господарів цього будинку дика птаха зовсім не боїться. Ніби розуміє, саме люди врятували її життя. Коли вдарили 20-градусні морози, лебедиця опинилась у пастці. На молочному лимані ліс скував її лапки. Так пташина просиділа кілька днів і була геть знесилена, кажуть екологи. Саме вони помітили лебедя, коли оглядали водойму. Підійшли, обкололи його вокруг, з'яли, забрали домой, согріваємо. Доглядає за лебедицею дружина Анатолія Тетяна. Жінка дуже хвилюється за шипуна. Через пошкоджені лапки птах поки що не може самостійно ходити. Аби птиця швидше одужувала, співробітники Національного парку навіть розробили для неї спеціальне вітамінне меню. Кажуть, апетит у лебедиці відмінний. Пташина вже стигла стати улюбленицею всієї родини. Не в захваті від пернатого, хіба що маленька такса Соня. За кілька тижнів, кажуть господарі будинку, коли птах зможе самостійно рухатись, його випустять на волю до зграї. Олена Мітяцева, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запорізька область. Наразі все. Наступний випуск о 7:30. Новини повсякчас доступні на нашому сайті подробності.ua. Бадьорого початку дня вам бажає наша команда. Далі дивіться програму «Ранок».